Хода безсмертного полку із новою назвою «Ніхто не забутий», щоправда, без комуністичної символіки та георгіївських стрічок. Колишні регіонали вивели на вулиці Києва людей на марші із проросійським присмаком. Під пісні про День Побєди і Катюшу колона прокрокувала від метро Арсенальної до Парку Слави. Не обійшлося без провокацій. Докладніше про все Вікторія Аблязова. Біля метро Арсенальне збираються люди з портретами ветеранів. Це учасники акції «Ніхто не забутий». Це нова назва старої акції «Безсмертний полк». У супроводі поліції починають ходу до вічного вогню у Парку Слави. Серед учасників ходи мати загиблої екс-регіоналки Ірини Бережної Олена. Вона прийшла з портретом вбитого журналіста Олеся Бузини. Ще до початку її затримала поліція для бесіди через заборонену георгіївську стрічку. Очолюють ходу нардепи колишні регіонали Юрій Бойко, Вадим Новинський, Євгеній Мураєв та Нестор Шуфрич. Фашизм не пройдет, фашизм не пройдет. Смерть фашизму! Мы уже третий год всегда приходим на эту ходу. Гордимся своим дедом Иваном Вележанским. Это отец моего супруга. Для нас сегодняшний день это, наверное, лучший праздник, который есть в нашей Украине. Комуністична символіка та георгіївські стрічки заборонені. Тому у деяких учасників повітряні кульки оранжевого і чорного кольорів. Під вигуки українських патріотів колона рушить до вічного вогню. До ходи «Безсмертний полк» «Ніхто не забутий» долучаються і учасники іншої акції. В руках з портретами американської порноакторки Саші Грей, під псевдо Олександра Сірко, вчителька-санітарка, герой кінохроніки, і президента Рональда Рейгана підписом «Спасіба, дєду, за побєду». Цей тролінг влаштували кілька десятків проукраїнських активістів. Кажуть, прийшли почтіть і накатіть, як зазвичай роблять ті, хто ходить на такі пропагандистські акції. За даними поліції, сьогодні в Києві обійшлося без сутичок, однак з затриманими за заборонену символіку. Правоохоронці оформили протокол на літню жінку у радянській формі. Та на жінку, яка одягла георгіївську стрічку на себе та на 3 своїх дітей. Почему? Законом заборонено. Когда запретили? Когда? Почему? Когда? Когда запретили? 3 роки назад. 3 роки. Я кажу, 10 лет. То есть в том году, позатом году было можно, а в этом не можно. В МВС зазначають, з кожним роком проросійських активістів в День перемоги виходить менше. До кінця дня поліція працюватиме у посиленому режимі. Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Альтернативну безсмертному полку ходу в саркастичну акцію «Безсмертний ґрунт» влаштували активісти організації «Демократична сокира» біля Парку Слави. Майже 200 активістів тримали плакати з фотографіями персонажів коміксів Марвел та голівудських супергероїв, скандували «Свободу Вінтерфеллу», «Месники з народом» та намагалися пройти до Парку Слави і вічного вогню на зустріч учасникам ходи безсмертного полку. Та їм на заваді став паркан. Як з'ясувалося, встановили його заздалегідь ще о 6 ранку. Тож учасники ходи «Безсмертний ґрунт» спілкувалися з опонентами через огорожу, викрикуючи гасла та образи. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Виходять наші активісти і дружні організації із портретами інших героїв. З портретами героїв, яких там казкових, з фільмів, з ігор, щоб висміяти і тим самим нівелювати пропагандистський ефект акції «Безсмертний полк» проросійської. А ми вважаємо, що немає іншого шляху, щоб розбивати пропагандистський ефект, аніж гумор.